Але, будь ласка, від фракції по одному питанню і... Враховуючи, що аеропорт Донецьк є одним із найбільш складних ділянок, керівництво Збройних сил Генерального штабу, враховуючи зазначене, посилило зазначену ділянку. Там проведена чергова ротація військовослужбовців. В результаті останніх обстрілів на протязі доби, яка пройшла, було 6 поранених, які на теперішній час евакуйовані. Військовослужбовці, які там знаходяться, забезпечені боєприпасами, в першу чергу, ну і, відповідно, продуктами харчування та водою. Хотів би зазначити, що на теперішній час представник так називаємої ДНР, товариш Захарченко, вчора сказав, що більше ротацій не буде і поранених передавати, відповідно, не буде. Тому, починаючи з вчорашнього дня, почалися активні обстріли зазначеної ділянки. На теперішній час обстановка стабілізувалася, але в той же час є загроза подальших обстрілів наших позицій. Я хотів би наголосити, що з цією метою в штабі АТО створена складна ситуація, зберігається. Це в районі, станиця Луганська, аеропорт Донецьк, і посилилися обстріли в районі міста Маріуполь. Обшукують і пропускають сепаратисти. Наскільки це відповідає дійсності?